сьогодні рубрика «Тест-99» вирушає у небезпечну літературну подорож. Фентезі – вигадки чи здогадки авторів. Кожен вирішить для себе сам. У минулому випуску ми вже згадували фантазійні світи Анджея Сапковського. Зазвичай у фентезі використовуються міфологічні та казкові мотиви. Фентезі – це література о вимишленому світі, в якому є определенна доля магії, магічні существа. В принципі, це основне відлічення від фантастики, тому що там теж вимишлений світ, але там как бы, технологічні преимущества. Зараз це один з найпопулярніших жанрів у кіно та літературі. «Гра престолу» в основному. Якщо «Властелин колес», то ж теж фентезі, правильно? Перша публікація відбулась у 1954 році. Роман-епопея Джона Рональда Толкіна і досі впливає на все сучасне фентезі. Недавно прочитала «Дом странних дітей» міс Перегрін. Ну, а, собственно, потім посмотрела в кіно. Рос себе один мальчик, который очень хорошо общался со своим дедушкой, а тот рассказывал ему всякие интересные истории. Вот он рассказал про остров, но и, соответственно, добрая сторона, и всегда есть сторона, которая этому всему препятствует. И были определенные существа, которые искали таких детей и забирали их силу себе. Основной відзнакою фэнтези є наявність таких дивных істот. Драконы, либо какие-то упыри. З которого вообще, ну, нету, в научному мірі не доказано. Але і зворотнього не доведено. До того ж, вплив на психіку людини таких сюжетних ліній ще не до кінця вивчений. Ми знаємо случаї, коли після прочитання там Гаррі Поттера, да, діти там сажались на метлу і випригували там з окон. Тобто такі факти. Тому якщо ваш вибір фентезі, не забувайте про реальність. Опасно, да, на метлу сідати не будемо, да. І вам не радимо. Да.